Вітаю вас на каналі «Світ казок». Микола Носов, пригоди Незнайка і його товаришів. Частина третя, розділ 13. Розмова за столом. Незнайко швиденько одягнувся і пішов по скрипучих дерев'яних східцях у горішню кімнату. Горішня кімната була трохи менша від нижньої, але значно затишніша. Двоє напівкруглих вікон з красивими фіранками виходили на вулицю. Між вікнами були двері, що вели на балкон. Серед кімнати стояв стіл, весь заставлений мисочками, вазочками і тарілочками з різним варенням, пиріжками, печивом, рогаликами, маківниками, пундиками й іншими ласощами. Видно було, що малючки вирішили пригостити Незнайка на славу. В Незнайка аж очі розбіглися, коли він побачив на столі стільки всякої всячини. Малючка з бантиком і малючка з кісками вже наливали чай. Малючка з кучериками доставала з буфета яблучну пастилу. Синьоочка познайомила Незнайка зі своїми подругами. Малючку з кісками звали Білочкою, малючку з бантиком – Зайнькою, а малючку з кучериками – Дзигою. Незнайкові хотілося швидше сісти до столу, але в цей час розчинилися двері, і в кімнату війшло ще 4 малючки. Синьоочка познайомила із ними Незнайка. «Це наші сусідки – Галочка, Ялиночка, Маргаритка, Кубушка». Малючки обступили Незнайка з усіх боків. «Ви до нас на повітряній кулі прилетіли?» – спитала чорнява Галочка. «Еге ж, я на повітряній кулі», – поважно відповів Незнайко, поглядаючи на стіл. «Мабуть, дуже страшно на повітряній кулі літати», – сказала товстенька Кубушка. «Жах, як страшно! Тобто ні, ані трошечки», – схаменувся Незнайко. «Який ви хоробрий! Я ні за що не полетіла б на повітряній кулі», – сказала Ялиночка. «А звідки ви прилетіли?» – спитала Маргаритка. «Із Квіткового міста». «А де це місто?» «Там», – непевне махнув Незнайко рукою, – «на Огірковій річці». «Ні разу не чула про таку річку», – сказала Галочка. «Мабуть, дуже далеко». «Дуже далеко», – підтвердив Незнайко. «Ну, сідайте до столу, а то чай прохолоне», – запросила гостей Синьочка. Незнайка не треба було довго прохати. Він миттю сівся за столиком і став напихати рот пиріжками, пундиками, пастилою і варенням. Малючки майже зовсім нічого не їли, бо їм дуже хотілося розпитати Незнайка про повітряну кулю. Зрештою, Дзига не втрималась і спитала. «Скажіть, будь ласка, хто це придумав на повітряній кулі літати?» «Це я», – відповів Незнайко, щосили працюючи щелепами, – щоб швидше пережувати шматок порога. «Ах, що ви кажете? Невже ви?» – почулися з усіх боків вигуки. «Слово честі я! От не зійти мені з цього місця!» – поклявся Незнайко і ледь не вдавився порогом. «Ой, як цікаво! Розкажіть, будь ласка, про це!» – попросила Кубушка. «Ну, що тут розказувати?» – розвів руками Незнайко. «Мене давно просили наші малюки що-небудь придумати». «Придумай щонебудь, братець, та придумай!» «Я кажу, мені, братці, вже набридло придумувати. Самі придумайте!» Вони кажуть, «Де там? Ми ж дурненькі, а ти розумний. Що тобі важко? Придумай!» «Ну, гаразд, кажу, що з вами робити? Придумаю!» І почав думати. Незнайко замріяним виглядом жував пиріг. Малючки з нетерпінням поглядали на нього – нарешті Білочка наважилась порушити довгу мовчанку і, побачивши, що Незнайко знову береться за поріг, сказала. «Ви зупинились на тому, що почали думати». «Так», – вигукнув наче з просоння Незнайко і стукнув порогом по столу. «Думав я 3 дні і 3 ночі. І повірите, так і придумав. Ось, кажу, братці, буде вам повітряна куля». І зробив кулю. Про мене поет Квітик, є у нас такий поет, навіть вірш склав. Наш Незнайко кулю придумав, чи ні? Придумав кулю наш Незнайко, чи ні? Нашу кулю придумав Незнайко.
Ні, забув. Про мене, знаєте, багато віршів складають. Не запам'ятаєш усіх. Незнайко знову взявся за пироги. Як же ви зробили кулю? Спитала синьоочка. О, це була нелегка робота. Всі наші малюки працювали дні і ночі. Хто гумою маже, хто накачує, а я тільки ходжу і посвистую. Тобто не посвистую, а кожному вказую, що треба робити. Без мене ніхто нічого не тямить. Кожному поясни, кожному покажи. Діло дуже відповідальне, тому що куля кожну мить може луснути. Є в мене два помічники. Гвинтик і шпунтик. Майстри на всі руки. Що хочеш, зроблять. А голова в них туго міскує. Їм усе треба роз'яснити та показати. От я і роз'яснив їм, як зробити котел. І пішла робота. Котел кипить, вода буль-буль, пара свистить, жах, що робиться. Малючки, затамувавши подих, слухали Незнайка. «А далі? Що ж далі?» – заговорили всі, як тільки Незнайко замовк. «Нарешті настав день відльоту», – розповідав Незнайко далі. «Коротулюк зібралося тисячі. Одні кажуть, що куля полетить, інші, що не полетить. Щинилася бійка. Ті, які кажуть, що куля полетить, лупцюють тих, котрі кажуть, що не полетить. А ті, котрі кажуть, що не полетить, лупцюють тих, що полетить. Ні, не так. Здається, навпаки, ті, котрі полетить, тих, що не полетить. Чи ні, навпаки. Словом, не розбереш, хто кого б'є, один одного б'є». «Ну, добре», – сказала синьоочка. «Ви не про бійку, а про повітряну кулю розказуйте». «Гаразд», – погодився Незнайко. «Вони собі побились, а ми влізли в кошик, я виголосив промову, мовляв, летимо, братці, прощайте, і полетіли вгору. Полетіли вгору, дивимось, а земля внизу. Ну, така завбільшка, як цей пиріг». «Не може бути», – ахнули малючки. «От не встати мені з цього місця, якщо брешу», – поклявся Незнайко. «Та не перебивайте його», – розсердилася синьоочка. «Не заважайте, не стане ж він брехати». «Правда, не заважайте мені брехати, чи то пак, тьху, не заважайте розказувати правду», – спохватився Незнайко. «Розказуйте, розказуйте», – закричали всі хором. «Так ось», – розповідав Незнайко. «Летимо, значить, вище. Раптом бум! Не летимо вище. Дивимось, на хмару наскочили. Що робити? Взяли сокиру, прорубали в хмарі дірку, знову вгору полетіли. Дивимось, до гори ногами летимо. Небо внизу, а земля вгорі». «Чому ж це?» – здивувались малючки. «Закон природи», – пояснив Незнайко. «Вище от хмар завжди до гори ногами літають. Прилетіли на самісінький верх, а там мороз 1000 градусів і 1/10. Всі померзли. Куля прохолола і почала падати. Я був хитрий і заздалегідь наказав покласти в кошик мішки з піском. Почали ми мішки з піском скидати. Скидали, скидали. Не стало більше мішків. Що робити? А в нас був малюк на ім'я Знайко. Боягуз страшенний. Він побачив, що куля падає, і давай плакати, а потім як шугоне вниз з парашутом, і пішов додому. Куля полегшала і знову полетіла вгору. Потім знову, як полетить донизу, та як бабахнеться об землю, як підскочить і знову як бабахнеться. Я випав з кошика, трах головою об землю. Захопившись, Незнайко стукнув кулаком по столу і влучив по пирогу. З пирога так і бризнула в усі боки начинка. Малючки здригнулися з переляку і ледь не попадали зі стільців. «Що ж далі?» – спитали вони, трохи отямившись. «А далі не пам'ятаю». Запала мовчанка.
Малючки з подивом і навіть з деякою повагою дивились на Незнайка. В їхніх очах він був справжнім героєм. Нарешті Соньочка сказала: «Ви нас страшенно налякали своєю повітряною кулею. Ми вчора ввечері пили чай на балконі, раптом бачимо, летить велетенська куля, долітає до нашого будинку, натикається на паркан і раптом бабах! Куля луснула, а коли ми підбігли, то побачили тільки кошик з березової кори». «Ви лежали як мертвий», – вставила Зайнька. «От жах! Один черевик був у вас на нозі, другий на паркані, а капелюх на дереві», – додала Білочка. «Від куртки одірвався рукав, і ми знайшли його лише сьогодні вранці», – сказала Дзига. «Довелось негайно пришивати цей рукав знову до куртки». «Як же я потрапив у цей дім?» – запитав Незнайко. «Ми вас перенесли до себе. Не можна було залишати вас у дворі на ніч», – відповіла Синьоочка. «Ви були майже зовсім-зовсім мертвий», – знову вставила Зайнька. «Але медуниця сказала, що ви можете ще ожити, тому що у вас міцний цей організм». «Ого, в мене організм міцний, а голова ще міцніша», – похвалився Незнайко. «В іншого на моєму місці неодмінно був би мозкотрус». «Ви, напевно, хотіли сказати струс мозку», – зауважила Синьоочка. «Так, так, струс мозку», – поправився Незнайко. «Але ви сказали, що летіли на повітряній кулі не один?» – спитала Синьоочка. «Звичайно, не один. Нас було 16. Правда, цей боягузик Знайко вистрибнув з парашутом. Отже, нас залишилось 15. «А де ж решта?» – спитала Галочка. «Не знаю», – знизав плечима Незнайко. «А в кошику, окрім мене, нікого не було?» «Ми знайшли в кошику тільки фарби для малювання і похідну аптечку». «Це тюбикові фарби, а аптечка пілюльчина», – сказав Незнайко. В цей час відчинились двері, і до кімнати вбігла Сніжинка. «Чули новину!» – закричала вона. «Нова новина! Ще одна повітряна куля прилетіла і розбилась! На ній прилетіло 14 малюків! Вони впали вчора ввечері за містом! Їх тільки сьогодні вдосвіта знайшли наші малючки і допомогли їм дістатися до лікарні». «Так вони порозбивались?» – ахнула Білочка. «Це нічого!» – махнула рукою Сніжинка. «Медуниця сказала, що всіх їх вилікують». «Це, мабуть, вони, мої товариші!» – сказав Незнайко. «Зараз я піду в лікарню і про все довідаюсь». «Я проведу вас!» – запропонувала Синьоочка. «Я теж піду з вами!» сказала Сніжинка. Вона тільки тепер помітила круглий пластир на лобі Синьоочки і вигукнула: «Ой, Люба моя, який у тебе чарівний кружечок на лобі! Тобі це дуже личить! Це що, нова мода на лобі кружечки носити? Мабуть, я й собі зроблю такий». «Ні», – відповіла Синьоочка, – «це в мене пластир. Я ненароком ударилась лобом об двері». «Ах, он воно що!» Підбігши до дзеркала, Сніжинка стала одягати капелюшок. Кімната миттю спорожніла. Всі побігли розповідати новину сусідам. Розділ 14. Мандрівка по місту. Сніжинка і Синьоочка вийшли з Незнайком на вулицю, обабіч якої тягнулися загорожі, сплетені з тонких вербових гілок. За огорожами стояли мальовничі будиночки з червоними і зеленими дахами. Над будиночками височіли велетенські яблуні, груші й сливи. Дерева росли в дворах і на вулицях. Усе місто потопало в зелені дерев і тому називалось «Зеленим містом». Незнайко з цікавістю дивився на все. Найбільше його вразила надзвичайна чистота. По всіх дворах працювали малючки. Одні підстригали ножицями траву, щоб вона була рівненька. Другі, озброївшись мітлами, підмітали доріжки. Треті вибивали пилюку з довгих постілок. Цими постілками в зеленому місті застеляли не тільки підлоги, а навіть тротуари на вулицях. Правда, деякі жителі побоювались, щоб перехожі не забруднили їхніх постілок. І тому завжди попереджали, щоб по постілках не ходили,
А якщо комусь дуже вже хочеться, то щоб добре витирали ноги. В багатьох дворах доріжки теж були заслані постілками, а стіни будинків, навіть надвірні, були завішані яскравими красивими килимами. В зеленому місті був водопровід, зроблений з тростини. Як відомо, стебла тростини всередині порожні, і по них може текти вода, як по трубах. Ці труби були прокладені вздовж кожної вулиці, але вони не лежали, як це декому може здатися, просто на землі, а були прикріплені до дерев'яних стовпчиків на відповідній висоті. Тому труби не гнили і могли служити довго, хоч і потребували постійного нагляду і ремонту, щоб не витікала вода. Від головної труби, що була на вулиці, йшли відгалуження до будинків, тому жителі кожного будинку користувалися водопроводом, що, певна річ, дуже зручно. Крім того, перед кожним будинком був фонтан. Це красиво і дуже корисно, бо ж вода, що била з фонтанів, не пропадала, а використовувалася для зрошення городів. В кожному дворі був свій город, де росли ріпа, редька, буряки, морква та інші овочі. В одному дворі Незнайко побачив, як малючки збирали городину. Обкопавши з усіх боків ріпку чи моркву, вони прив'язували до гички мотузочок, потім бралися за нього руками і гуртом смикали. Ріпка або морква вискакувала із землі, а малючки з вереском і реготом волокли їх на мотузочку додому. «Що це у вас самі малючки живуть? Ні одного малюка нема!» – здивувався Незнайко. «Так, у нашому місті зосталися самі малючки, тому що всі малюки оселилися на пляжі. Там у них своє місто. Зміївкою зветься». «А чому вони оселилися на пляжі?» – запитав Незнайко. «Тому що їм там зручніше. Вони люблять купатися і пляжитись. А взимку, коли річка замерзне, вони цілими днями на ковзанах катаються. А ще й тому їм подобається життя на пляжі, що весною ріка розливається і затоплює все місто». «Що ж тут хорошого?» – здивувався Незнайко. «Я теж нічого хорошого в цьому не бачу», – сказала Сніжинка. «А от нашим малюкам подобається. Напровесні вони їздять на човнах і рятують один одного від повені. Вони дуже люблять всякі пригоди». «Я теж люблю пригоди», – сказав Незнайко. «Чи міг би я познайомитися з вашими малюками?» «Не можна», – сказала Сніжинка. «По-перше, до Зміївки треба цілу годину йти, бо пляж далеко внизу по річці. По-друге, нічого доброго вони вас не навчать. По-третє, ми з ними посварилися». «А чому ви посварилися?» «А ви знаєте, що вони зробили?» – сказала Синьочка. «Взимку запросили нас до себе на новорічну ялинку. Сказали, що в них буде музика і танці. А коли ми прийшли, знаєте, що вони зробили? Вони закидали всіх нас сніжками». «Ну і що?» – спитав Незнайко. «Ну, ми перестали з ними дружити. Відтоді ніхто до них не ходить». «А вони до вас?» – спитав Незнайко. «Вони до нас теж не ходять. Попервах деякі малюки ще ходили до нас, але ніхто не хотів з ними гратися. Тоді вони почали пустувати з нудьги. То вікно розіб'ють, то паркан поламають», – сказала Сніжинка. «А потім вони підіслали до нас малюка на ім'я Цвяшок», – сказала Синьочка. «От була історія». «Справді», – підхопила Сніжинка. «Цей Цвяшок прийшов до нас і наговорив, наче він хоче дружити з нами. А малюків він сам не любить за те, що вони бешкетники. Ми дозволили йому жити в нашому місті. І знаєте, що він накоїв? Уночі втік з дому і ну витворяти різні неподобства. В одному будинку підпер з надвору поліном двері, так що вранці їх не можна було відчинити зсередини. В другому будинку почепив над дверима колодку таким чином, що вона била по голові кожного, хто хотів вийти. А в третьому будинку напнув перед дверима мотузку, щоб усі спотикались і падали. У четвертому будинку розібрав на даху комин, у п'ятому розбив шибку». Незнайко захлинався від сміху, слухаючи цю історію. «Ви смієтеся?» – сказала Синьочка. «А скільки малючок порозбивали собі носи?
Одна малючка полізла, щоб полагодити комен, упала з даху і ледь ногу не зламала. «Я зовсім не з малючок сміюся, а з цього цвяшка», – відповів Незнайко. «З нього не сміятися треба, а надавати йому слід гарненько, що більше не робив так», – сказала Сніжинка. У цей час вони проходили повз яблуню, що росла серед вулиці. Гілля яблуні було обліплене стиглими червоними яблуками. Внизу до яблуні була приставлена висока дерев'яна драбина, що ледве сягала до середини її велетенського стовбура. Далі до верха вела мотузяна драбина, прив'язана до нижньої гілляки дерева. На цій гілляці сиділи дві малючки. Одна малючка старанно перепилювала хвостик яблука, друга малючка дбайливо підтримувала її, щоб не впала. «Ходіть обережніше!» – попередила синьоочка Незнайка. «З дерева може впасти яблуко і вбити вас!» «Мене не вб'є!» – чваньковито сказав Незнайко. «У мене голова міцна!» Малюки гадають, що тільки вони хоробрі, але малючки сміливіші за них. «Бачите, на яку височінь видерлися?» – сказала Сніжинка. «Зате малюки на повітряних кулях літають, на автомобілях їздять», – відповів Незнайко. «Подумаєш», – сказала Сніжинка, – «у нас малючки теж на автомобілі їздять». «Хіба у вас автомобіль є?» «Є, тільки він зіпсувався. Ми його лагодили, лагодили, ніяк не могли полагодити. Ви не допоможете нам полагодити?» «Допоможу, допоможу», – відповів Незнайко. «Я на цьому ділі розуміюсь. Коли гвинтик з шпунтиком випишуться з лікарні, я покажу їм, і вони полагодять». «Це було б чудово!» – заплескала в долоні Сніжинка. Тут Незнайко побачив чудо природи, якого ніколи в житті не бачив. Серед вулиці лежали велетенські зелені кулі. Ну такі великі, як двоповерховий будинок, а може ще й більші. «Оце що за повітряні кулі?» – здивувався Незнайко. Сніжинка з синьоочкою засміялися. «Це кавуни!» – сказали вони. «Хіба ви ніколи кавунів не бачили?» «Ніколи!» – признався Незнайко. «У нас кавуни не ростуть. А для чого вони?» Сніжинка пирхнула. «Малюка не знає, для чого кавуни. Ви ще спитаєте, для чого яблука і груші?» «Невже їх їдять?» – здивувався Незнайко. «Такого велетня і за рік не з'їсти!» «Ми не їмо їх!» – відповіла синьоочка. «Ми добуваємо з них солодкий сік, тобто сироп. І якщо прокрутити внизу кавуна дирочку, то з неї починає текти солодкий сік. З одного кавуна можна набрати декілька бочок сиропу». «Хто ж це так придумав – садити кавуни?» – запитав Незнайко. «А це в нас є одна малючка, дуже розумна. Звуть її Соломкою», – відповіла синьоочка. «Вона дуже любить садити різні рослини і виводити нові сорти. Раніше у нас зовсім не було кавунів, але хтось сказав Соломці, що бачив у лісі дикі кавуни. Якось восени Соломка зібрала експедицію в ліс, і їй пощастило знайти зарості диких кавунів на лісовій галявині. Експедиція повернулася з насінням диких кавунів, і весною Соломка посадила насіння в землю. Виросли величезні кавуни, але вони були кислі. Соломка працювала невтомно, наполегливо пробувала сік з кожного кавуна. Їй таки вдалося вибрати кавун, в якому сік буде не такий кислий, ніж в інших. На другу весну посадила насіння з цього кавуна. Тепер уже кавуни вродили не дуже кислі, між ними були навіть солодкуваті. Соломка вибрала найсолодший кавун і наступного року посадила з нього насіння. Так вона робила кілька років підряд і домоглася, що кавуни стали солодкі, як мед. «Тепер усі хвалять Соломку, а раніше як лаяли», – сказала Сніжинка. «За що ж лаяли?» – здивувався Незнайко. «Ніхто не вірив, що з цієї кислятини не може вийти щось путнє. До того ж, кавуни росли по всьому місту і заважали ходити. Часто кавун починав рости біля стіни будинку. Поки кавун був маленький, то ще нічого, але поступово він розростався, опирався в стіну і руйнував її. На одній вулиці через кавун навіть будинок розвалився. Деякі малючки хотіли заборонити Соломці садити кавуни,
але інші заступилися за неї і стали допомагати їй. В цей час мандрівники вийшли на берег річки. «А це річка Кавунка», – сказала Сніжинка. «Бачите, скільки тут кавунів росте?» Через річку вів вузенький місточок, схожий на довгу постілку, прокладену з одного берега річки на другий. Він і справді був зроблений з якоїсь товстої і міцної матерії. «Цей міст зробили наші малючки», – похвалилася Санюочка. «Ми ткали його цілий місяць із льону, а потім малюки допомогли нам протягти його над водою». «Ой, як було цікаво!» – підхопила Сніжинка. «Один малюк упав у річку і ледь не втопився, але його витягли з води». Синьочка вийшла на міст і почимчукувала на другий бік. Незнайко також сміливо ступив на міст, але одразу зупинився, бо відчув, що міст під ногами хитається. «Чого ви стали?» – спитала Синьочка. «Злякалися?» «Зовсім я не злякався. Просто міст дуже смішний». Незнайко нагнувся і став хапатися руками за міст. При цьому він хихикав, одуючи, наче йому зовсім не страшно. Сніжинка схопила Незнайка за одну руку, Соньочка за другу, і вони удвох перевели його через міст. Малючки бачили, що Незнайко боїться, але не сміялися з нього, бо знали, що малюки не терплять, коли з них сміються. Прийшовши на другий берег, вони пройшли по вулиці і незабаром зупинилися перед біленьким будиночком з зеленим дахом. «Оце і є наша лікарня», – сказала Синьочка. Розділ 15. У лікарні. Сніжинка зупинилась біля дверей і смикнула за шворку дзвоника. Пролунав дзвінок, дінь-дінь, двері відчинились, на порозі з'явилась нянечка в білому халаті й хусточці, з-під якої вибивалися золотаві кучерики. «Ой, лелечко!» – скрикнула вона і злякано сплеснула долонями. «І ще одного хворого привели! Вже нема де класти слово честі! І де ви їх берете?» Цілий рік лікарня стояла порожня, ніхто не хотів лікуватись, а сьогодні вже 15-й хворий. «Цей малюк зовсім не хворий», – відповіла Сніжинка. «Він прийшов провідати товаришів». «А, ну тоді заходьте». Малючки і Незнайко війшли до кабінету лікаря. Медуниця сиділа за столом і щось писала. Перед нею лежала купа лікарняних карток, в які записують хвороби хворих. Побачивши Сніжинку і Соньочку, вона сказала: «Ви, напевно, прийшли на хворих подивитись?» «Не можна, не можна. Ви забуваєте, що хворим потрібен спокій. А ви, Соньочко, вже з пластером на лобі. Вітаю. Я це передбачала. Хто-хто, а я вже знаю, що як тільки в домі заведеться хоч один малюк, то так і жди синяків і гуль». «Ми зовсім не хочемо на хворих подивитися», – відповіла Сніжинка. «Хворий хоче провідати цей малюк, їхній товариш». «Цьому малюкові я наказала лежати в ліжку, а він устав без дозволу лікаря. І, як бачу, вже почав битися. Я не можу його впустити. Лікарня не місце для бійки». «Я зовсім не буду битись», – відповів Незнайко. «Ні-ні», – строго сказала медуниця і постукала своєю дерев'яною трубочкою по столу. «Малюки завжди кажуть «не буду», а потім все одно б'ються». На цьому розмову з Незнайком було закінчено, і медуниця повернулась до Синьочки. «А покажіть на вашого лоба, любонько». Вона відклеїла пластир і оглянула лоба Синьочки. «Пластир вам більше не потрібний», – сказала медуниця. «Ходімте зі мною, любонько, ми погріємо вам лоба синім світлом, і синяка не буде». Медуниця з Синьочкою вийшли з кімнати. Незнайко побачив на вішаку білий халат і ковпак. Недовго думаючи, він одягнувся у цей халат, натягнув на голову ковпак, потім почепив на носа окуляри, що їх медуниця залишила на столі, взяв дерев'яну трубочку, яка теж лежала на столі, і вийшов з кімнати. Сніжинка з захопленням дивилась на Незнайка, чудуючись з його кмітливості і винахідливості. Пройшовши по коридору, Незнайко відчинив двері і опинився у палаті, де лежали його друзі-коротульки. Він підійшов до першої койки і побачив, що на ній лежить бурчун. Лице в бурчуна було насуплене й сердите. «Як ви себе почуваєте, хворий?» – запитав Незнайко, намагаючись змінити свій голос. «Чудово!» – відповів бурчун і скорчив таку гримасу, наче збирався ось-ось умерти. «Встаньте, хворий!» Бурчун нехотя підвівся і сів на койці, тупо дивлячись поперед себе.
Незнайко приклав до його грудей дерев'яну трубочку і сказав: «Дихайте». «Ну що це таке?» – пробурчав Бурчун. «То встаньте, то ляжте, то дихайте, то не дихайте». Незнайко постукав його по голові трубочкою і сказав: «Ти, Бурчуне, зовсім не змінився, бурчиш, як завжди». Бурчун здивовано глянув на нього. «Незнайко!» «Тихше!» – зашикав на нього Незнайко. «Слухай, Незнайко, виручу мене звідси!» – шепнув Бурчун. «Я зовсім здоровий, слово честі! Я вдарився коліном, воно вже не болить, а мене тримають у ліжку. Одежі не віддають, уже сили більше немає. Я гуляти хочу, розумієш?» Бурчун учепився за рукав Незнайка і не хотів його відпустити. «Гаразд!» – відповів Незнайко. «Потерпи трохи, я щось вигадаю. Тільки дай слово, що тепер слухатимешся мене, а якщо малючки питатимуть, хто придумав повітряну кулю, кажи, що я». «Добре, добре», – закивав головою Бурчун. «Тільки ти постарайся». «Можна турбуватися», – заспокоїв його Незнайко. Він підійшов до койки, на якій лежав лікар Пілюлька. «Любий, виручай», – прошепотів Пілюлька. «Розумієш, як мені терпіти? Сам усе життя лікував інших, а тепер мене лікують». «А хіба ти теж не хворий?» «Та який там хворий? На плечі маленький синець та під носом трохи подряпано. Зовсім мені не треба в лікарні лежати». «Навіщо ж тебе тут тримають?» «Ну, розумієш, у них лікарня порожня, лікувати нікого, а їм хочеться доглядати хоч яких-небудь хворих. Це ж тобі малючки. А як лікують? Тьху! Зовні ставлять медові пластирі і пити дають мед. Це неправильно. Мазати треба йодом, а пити касторку. Я не згодний з таким лікуванням». «Я теж не згодний», – подав голос із сусідньої койки якось Будько. «Ходити не дозволяють, бігати не дозволяють, грати в квача не дозволяють, навіть співати не дозволяють. Одежу позабирали, всім дали по носовичку. Лежи та сякайся, от тобі й всі розваги». «А навіщо ви пішли в лікарню?» «Вчора ми повипадали з кошика за містом і полягали спати. На світанку нас розбудили малючки і кажуть: "Звідки ви, малюки?" Ми кажемо: "Летіли на повітряній кулі і розбилися". "Ой, ви розбилися, ой, вас лікувати треба, ой, підемо в лікарню". Ми пішли. «І ніхто не хворий?» – спитав Незнайко. «Ні, один тільки Кулька хворий». Незнайко підійшов до Кульки. «Що тобі?» «Ногу вивихнув. Зовсім не можу ходити. Але це мене не тривожить. У мене, розумієш, Булька пропав. Будь другом, зроби добре діло, пошукай Бульку. Він, напевно, десь тут. Я ж не можу з місця встати». «Гаразд», – сказав Незнайко. «Я знайду твого Бульку, і ти кажи всім, що я кулю придумав». Незнайко обійшов усіх малюків і попередив, щоб казали, наче це він кулю придумав. Нарешті він повернувся до кабінету лікаря. Сніжинка з нетерпінням чекала його. «Ну як почувають себе хворі?» – спитала вона. «Які вони хворі?» – махнув Незнайко рукою. «Один тільки Кулька трошки хворий». «Ой, то їх скоро випишуть», – зраділа Сніжинка. «Знаєте, що я думаю? Ми влаштуємо з нагоди видушення хворих бал. От весело буде!» «Не схоже на те, що їх збираються виписувати», – відповів Незнайко. В цей час повернулась Медуниця і Синьоочка. «Ви навіщо одягли халат? Що за самоуправство?» – накинулась Медуниця на Незнайка. «Ніякого самоуправства нема», – відповів Незнайко. «Просто я робив обстеження». «Що ж показало ваше обстеження?» – глузливо спитала Медуниця. «Обстеження показало, що всі хворі, крім одного, здорові, і їх уже можна виписувати». «Ні-ні», – злякалась Медуниця. «Ви уявляєте собі, що буде, коли ми випишемо одразу 14 малюків? Вони перевернуть місто до гори дригом. Жодної цілої шибки не залишиться. В усіх будуть синці й гулі. Щоб запобігти захворюванню на синці та гулі, ми мусимо залишити малюків у лікарні». «А може виписувати потрошки?» – сказала Синьоочка. «Ну, хоч по одному малюкові на день». «По одному це мало, хоч би по два», – сказала Сніжинка. «Ми хочемо швидше влаштувати бал». «Ну, гаразд», – погодилась Медуниця. «Ми складемо список і з завтрашнього дня почнемо виписувати по одному малюкові». Сніжинка заплескала в долоні і кинулась обіймати Медуницю.
«Ні, по два, Любонько, по два. Мені так хочеться, щоб вони швидше виписались. Та й вам хочеться піти на бал. Ви так чудово танцюєте». «Ну, гаразд, по два», – змилостивилась медуниця. «Почнемо виписувати найсмирніших. Ви повинні допомогти нам», – звернулась вона до Незнайка. «Хто з них найсмирніший?» «Та вони всі смирні», – вигукнув Незнайко. «О цьому я вже ніяк не повірю. Смирних малюків не буває. Для них неодмінно треба вигадати якесь діло, щоб вони забули про свої витівки». «То випишемо в першу чергу цих майстрів. Гвинтика і Шпунтика. Вони одразу взялися б лагодити нашу машину», – сказала синьочка. «Хороша думка», – схвалила медуниця. «От ми й почнемо з Гвинтика і Шпунтика». Вона записала Гвинтика і Шпунтика на папірці. «Слідом за ними я хотіла б виписати Бурчуна», – сказала медуниця. «Він такий нестерпний, бурчить увесь час і нікому не дає спокою». «Ні, не треба», – заперечив Незнайко. «Бурчуна ви краще потримайте в лікарні, щоб він відучився бурчати». «Тоді можна виписати Пілюльку. Він невдоволений нашою лікарнею і весь час критикує наші методи лікування. Такий неспокійний хворий, і я не проти того, щоб зовсім спекатися його». «Ні, Пілюльку теж не треба», – відповів Незнайко. «Він усе життя лікував інших, тепер хай сам полікується. Краще випишемо Тюбика, він хороший художник, і для нього одразу знайдеться робота. Він мій учень, це я навчив його малювання». «Правда, Любонько», – почала благати Сніжинка. «Чи не можна виписати сьогодні Тюбика? Я попрошу його намалювати мій портрет». «І гуслю», – додав Незнайко. «Це теж мій учень, я навчив його грати на флейті». Сніжинка знову кинулась обіймати медуницю. «Випишемо Тюбика і гуслю, ну будь ласка». «Ну гаразд, для цих зробимо виняток», – пом'якшила медуниця. «Але решту будемо виписувати по черзі». Нарешті список було складено. Медуниця звеліла видати з комірчини одежу Тюбикові і гуслі. За кілька хвилин вони обидва, сяючи від радості, стояли в кабінеті медуниці. «Ми вас виписуємо», – сказала вона. «Постарайтесь поводитися пристойно, інакше доведеться забирати вас знову до лікарні». Розділ 16. Концерт. По всьому місту рознеслася звістка про знаменитого мандрівника Незнайка і його товаришів, які потрапили до лікарні. Галочка і Кубушка невтомно бігали з будинка в будинок і розказували новину своїм подружкам. Ці подружки, в свою чергу, розповідали іншим, а ті – ще іншим, і незабаром все населення міста, як за командою, рушило до лікарні. Кожній малючці хотілося чим-небудь допомогти потерпілим малюкам. Вони несли з собою всяку всячину. В одних були смачні пироги, в інших – варення, солодка пастила або компот. За півгодини на лікарській вулиці не було де яблуку впасти. Розуміється, у лікарню не могли впустити такої кількості бажаючих. Медуниця вийшла на верандочку і сказала, що хворим нічого не треба, що в них все є, тому всі повинні розійтись і не шуміти тут під вікнами. Але малючки не хотіли розходитись. Якимось чудом вони довідались, що головний малюк по імені Незнайко має вийти з лікарні разом з своїми товаришами Тюбиком і Гуслею. Медуниці знову довелося заявити, що Незнайко не вийде, поки всі не розійдуться. Але замість того, щоб розійтись, малючки пішли до своїх подруг, що жили на лікарській вулиці. Коли Незнайко, Тюбик і Гусля у супроводі Сніжинки і Синьочки вийшли на вулицю, то побачили, що з усіх вікон виглядає мало не по десятку малючок. Незнайко був дуже задоволений такою увагою. До його слуху долітали голоси. «Скажіть, скажіть, а котрий з них цей знаменитий Незнайко?» «Незнайко он той, що в жовтих штанцях». «О той вухатенький? Ні за що не вгадала б, що це Незнайко. У нього досить придуркуватий вигляд». «Ні, він. Вигляд у нього, правда, придуркуватий, але очі дуже розумні». Одна малючка, побачивши Незнайка, замахала руками і викрикувала тонким писклявим голосом. «Незнайко! Незнайко! Ура!» Вона безстрашно висовувалася з вікна і зрештою мало не випала на вулицю. Добре, що інші малючки встигли спіймати її за ноги і втягти назад. «Фе, який сором! Цей Незнайко може подумати, що він велика цяця», – сказала малючка із строгим худеньким личком і гостреньким підборіддям.
«Ви маєте рацію, ластівонько», – відповіла інша малючка із закопиленою верхньою губкою, з-під якої виблискували білі зубки. «Малюкам ніколи не треба показувати, що на них дивляться. Коли вони переконаються, що їхніх пустощів ніхто не помічає, то самі перестануть пустувати». «Ось про це я і кажу, киценько», – підхопила ластівонька. «Малюків треба зневажати. Коли вони побачать, що їх зневажають, то побояться кривдити нас». Ластівонька і киценька шушукалися, туркотіли, доки не протуркотіли всім вуха, що до малюків, які прилетіли на повітряній кулі, треба ставитися з презирством. Усі малючки змовилися між собою не помічати малюків, а якщо доведеться зустрітися з ними на вулиці, то, побачивши здалека, повертати назад або переходити на другий бік. З цієї змови, однак, нічого не вийшло. Якимось чудом усім стало відомо, що Тюбик – художник, а гусля – чудовий музикант, який вміє грати на флейті. Всім, звісно, хотілося почути гру на флейті, бо в Зеленому місті вміли грати тільки на арфах, а флейти ніхто ні разу не чув. Багатьом навіть на думку не спадало, що існує такий інструмент. Малючки потім довідалися, що Тюбик і гусля поселились на Яблуневій площі, в будинку, де жила малючка Кирпонька із своїми подружками. На другому поверсі цього будиночка, аж під самісіньким дахом, була простора кімната з великим вікном на всю стіну. Ця кімната сподобалась Тюбикові тим, що в ній багато світла, і вони з гуслею вирішили оселитися там. Вікно горішньої кімнати виходило просто на Яблуневу площу, і ось увечері ця площа завжди тиха і безлюдна, одразу ожила і загомоніла. Малючки, взявшись за руки, проходжувалися парочками по площі і крадькома поглядали на освітлене вікно другого поверху. Звичайно, вони робили це не для того, щоб побачити Тюбика й гуслю, а просто від нетерплячки. Всім хотілося скоріше почути музику. Час від часу малючки помічали, як у розчиненому вікні появлялися голови малюків. То промайне ретельно причесана голова гуслі, то покажеться розкудлений чуб Тюбика. Потім малючки побачили таку картину. До вікна підійшов Тюбик, поклав руки на підвіконня і замріяно задивився вдалину. Слідом за Тюбиком біля вікна появився гусля. Вони про щось говорили, поглядаючи на площу і розмахуючи руками. Після цього обидва повисовувалися з вікна і, нахилившись, стали дивитися вниз. Потім обидва по разу плюнули з другого поверху і знову зникли. Здавалось, нічого цікавого більше не буде, але малючки не думали розходитись. І якраз у цей час з вікна полинули ніжні, як плескіт струмочка, звуки флейти. Вони линули то лагідно і плавно, як котяться хвилі, одна за одною, то неначе підстрибували і перекидались у повітрі, наздоганяючи одна одну. Від цього всім стало весело, звуки флейти немов смикали всіх за ручки і ніжки, всім хотілося піти в танок. Безшумно порозчинялися вікна в будинках. Припинився рух на площі. Всі завмерли, стараючись не пропустити жодного звуку. Потім флейта замовкла, та за якусь мить з вікна протилежного будинку полинули звуки арфи. Арфа намагалась повторити цю нову, досі нечувану мелодію. Чиїсь пальці непевно перебирали струни. Мелодія, що почалась досить жваво, поступово хиріла, згодом завмерла зовсім, але на допомогу прийшла флейта. Арфа ожила, зазвучала впевненіше. До неї приєдналася друга із сусіднього будинку, потім третя. Музика зазвучала голосніше і веселіше. Незнайко, який прибіг з фарбами і пензлем до Тюбика, побачив на площі перед будинком незвичайне видовисько. Вся площа заповнилася малючками, які слухали цей чудовий концерт. Незнайко теж заслухався і навіть підстрибнув кілька разів на одній ніжці, але побачив, що на його танець ніхто не звертає уваги, махнув рукою і зник у дверях будинку. Розділ 17. Похід Гвинтика і Шпунтика в місто Зміївку. «Вибігайте по порядку та ставайте на зарядку, гей, не стій отам, як пень, починає з зарядки день!» Цю пісеньку про зарядку, яку склав поет Квітик, виспівували Гвинтик і Шпунтик. Був ранній ранок в Зеленому місті, ще всі спали,
а Гвинтик і Шпунтик уже крокували вулицями, співаючи і на ходу роблячи зарядку. Їм ще вчора було відомо, що вранці їх випишуть з лікарні, щоб відремонтувати автомобіль. Тож вони повставали ще вдосвіта і зажадали, щоб їх негайно виписали. Медуниця, яка більше всього на світі боялася галасу, звеліла швиденько видати їм одежу. Пісня розбудила багатьох малючок. Вони кинулися до вікон, а деякі навіть повибігали на вулицю. «Ей, малючки, де тут у вас гараж?» – закричав Гвинтик. «Ідіть, я вам покажу», – запропонувала свої послуги одна малючка в червоному капорі і у синьому пальтечку з пухнастим коміром, зробленим із шкірок чорно-бурої гусені. «Ну, показуй, куди нам, праворуч чи ліворуч?» – сказав Гвинтик. «Праворуч», – відповіла малючка, з цікавістю поглядаючи на їхні шкіряні куртки. «Праворуч, кроком руш!» – скомандував Гвинтик і, повернувшись, покрокував вулицею. «Ач-два! Ач-два!» Шпунтик ішов у ногу слідом за ним. Малючка, ледве встигаючи, підтюпцем бігла ззаду. З розгону Гвинтик і Шпунтик проскочили повз ворота гаража. «Стійте, стійте!» – закричала малючка. «Ви вже проминули гараж!» «Кругом!» – скомандував Гвинтик. Обидва повернулись і пішли до воріт. Малючка відчинила хвіртку, всі троє зайшли у двір, де недалечко від будинку стояв покритий черепицею сарай. «Ну і гараж! Це просто хлів, а не гараж!» – пробурчав Шпунтик, відчиняючи дві часті двері. Гвинтик заглянув у сарай і побачив машину. До гаража підійшло ще кілька малючок. «Тут темно», – сказав Гвинтик. «Ану, давайте викотимо машину на двір». «А вона не їздить, несправна вона», – казали малючки. «Дарма, ми її руками випхаємо. Ану, підштовхуйте ззаду. Нумо, разом, і ще разок». Машина заскрипіла, шумом і скрипом вона виповзла з гаража. Гвинтик і Шпунтик миттю залізли під автомобіль. Малючки розгублено заглядали під колеса. «У-у-у!» – долетіло з-під машини. «Бак зіпсувався! У-у-у! Гайки нема! У-у-у! Трубка для подачі сиропу лопнула!» Нарешті вони вилізли. «Ну, давайте сюди гайковий ключ, плоскогубці, молоток і паяльник», – сказав Гвинтик малючкам. «А в нас нічого цього нема!» «Як нема? Що ж у вас є?» «Пилка є і сокира». «Ех ви, сокирою машини не полагодиш. У вас тут поблизу малюки є?» «Малюки тільки в Зміївці є». «Це далеко?» «Година ходу». «Це для вас година ходу, а ми швидше доберемося. Розказуйте, як іти». «Вон праворуч вулицею, а там далі прямо і прямо. Потім буде дорога полем, по тій дорозі прямо, а далі просто в Зміївку потрапите». «Зрозуміло», – відповів Гвинтик. «Ну, кроком руш!» «Відставити!» – раптом скомандував він. «Ви, малючки, дістаньте яких-небудь ганчірок, і поки ми прийдемо, протріть гарненько машину». «Машина, братці, вона догляд любить!» «Гаразд!» – погодилися малючки. «Ну, тепер кроком руш!» Вони пішли. Повернувши праворуч, Гвинтик скомандував. «Пісню!» І наші друзі затягнули на все горло. «Йшли ми лісом, йшли ми лугом, із своїм хорошим другом. На горбочки підіймались, квіточками милувались. Раптом жабу ми зустріли і від страху обімліли. Ми прибігли з лугу вдвох і сказали: ох!» Коли ця пісня скінчилась, вони заспівали іншої, потім ще й ще. Скоро вони вийшли з міста і попростували польовою дорогою. Не минуло й години, як у далині вже завиднілось місто Зміївка. Саме в цей час Гвинтик і Шпунтик побачили автомобіль, що стояв серед дороги. Підійшовши ближче, вони помітили під машиною коротульку. Голова й груди його ховалися під кузовом, а зовні стирчали тільки ноги в чорних засмальцьованих штанах. «Ей, братець, засмагаєш?» – гукнув Шпунтик. «Та ось, як бачиш, доводиться засмагати», – відповів коротулька, висовуючи з-під машини чорночубу кучеряву голову. «А що трапилось?» «Та не везе, клята!
Чи то нема подачі сиропу, чи доза газу порушилась. Ніяк не знайду причини. Коротулька виліз з-під машини і з пересердя штовхнув ногою колесо. На ньому була чорна куртка, засмальцьована, як і штани, так що здавалося, ніби вона пошита з шкіри. Як видно, цьому горе-водієві доводилося більше лежати під своєю машиною, вишукуючи різні несправності, ніж їздити на ній, що, зрештою, часто трапляється з багатьма власниками газованих автомашин. Гвинтик обдивився автомобіль, попорпався у механізмі і, не знайшовши причини, пірнув під машину. Щось там зробив, випірнув назад і став, чухаючи потилицю. Потім під машину пірнув шпунтик, за ним знову власник автомобіля. Так вони то пірнали по черзі під машину, то стояли, чухаючи потилиці і не розуміючи, в чому справа. Нарешті Гвинтикові пощастило знайти причину зупинки мотора, і машина завелася. Водій був дуже радий і з вдячністю потис руки Гвинтикові й Шпунтикові. «Спасибі, братці! Без вас я тут до вечора засмагав би! Куди ви йдете? Сідайте, підвезу!» Гвинтик і Шпунтик розповіли йому про мету своєї подорожі. «Гайковий ключ, плоскогубці і молоток є в мене, можу вам дати. Тільки паяльника нема», – сказав водій. «А можна дістати паяльник в кого-небудь у вашому місті?» «Чому ні, можна? В нашого механіка шурупчика все є, поїдемо до нього». Всі троє сіли в машину і за кілька хвилин уже були на головній вулиці Зміївки. Розділ 18. У Зміївці. Місто Зміївка розкинулось на пляжі, біля річки. Дерева тут не росли, тому на вулицях було не так гарно, як на вулицях зеленого міста. Зате квітів у Зміївці було не менше, ніж у квітковому місті. Будинки тут були дуже красиві. Над дахами височили шпилі, прикрашені зверху або дерев'яними півниками, що поверталися в різні боки, залежно від напряму вітру, або іграшковими вітрячками, що весь час крутилися. До багатьох вітрячків було прироблено дерев'яні деркачі, які безперервно деренчали. Над містом то там, то сям майоріли паперові змії. Запускати зміїв – найулюбленіша розвага жителів, тому місто й звалося Зміївкою. До цих зміїв приладнували спеціальні гудки. Гудки робляться дуже просто. Стрічку звичайного паперу натягують на ниточку і прив'язують до змія. На вітрі така стрічка паперу тріпочеться і створює досить неприємний звук, схожий на деренчання або гудіння. Різноголосе гудіння зміїв зливалося з тріскотнею деркачів, і над містом не вщухав гул. У кожному будинку на вікнах були грачасті віконниці. Коли на вулицях міста починалась футбольна гра, якою теж дуже захоплювалися жителі, віконниці в будинках зачинялися. Ці удосконалені грачасті віконниці пропускали в кімнати достатню кількість світла і водночас чудово захищали шибки від футбольного м'яча, який з незрозумілих причин завжди чомусь летить не туди, куди треба, а неодмінно у вікно. Проїхавши головною вулицею, машина звернула в провулок і зупинилась біля дощаних воріт з хвірткою. Над воротами височив дерев'яний шпиль, прикрашений зверху блискучою скляною кулею, яка відзеркалювала в перевернутому вигляді всю вулицю разом з будинками, парканами і машиною, що під'їхала до воріт. Водій, якого, до речі, звали Бублик, виліз з машини, підійшов до хвіртки і натиснув сховану в огорожі кнопку. Хвіртка безшумно відчинилася. «Заходьте», – запросив Гвинтика і Шпунтика Бублик, – «я вас познайомлю Шурупчиком. Це дуже цікава особа. От побачте». Троє друзів увійшли на подвір'я і, завернувши ліворуч, попрямували до будинку. Піднявшись по невеликих камінних східцях, Бублик відшукав на стіні кнопку, натиснув. Двері теж безшумно відчинились, і наші знайомі опинились у кімнаті. Кімната була зовсім порожня, без меблів, якщо не брати до уваги гамака, що висів біля стіни. В гамаку, склавши кренделем ноги й глибоко засунувши руки в кишені, лежав Коротулька в блакитному комбінезоні. «А ти що, й досі спиш, Шурупчику?» – привітав його Бублик. «Он уже ранок давно настав». «Зовсім я не сплю. Я думаю», –
відповів Шурупчик, повертаючи голову до гостей. «Ось, познайомся, це майстри, Гвинтик і Шпунтик, їм потрібен паяльник». «Здрастуйте, сідайте, будь ласка», – відповів Шурупчик. Гвинтик і Шпунтик розгублено оглянулись, але в усій кімнаті так і не побачили, на чому тут можна сісти. Та Шурупчик простяг руку, натиснув кнопку, що була в стіні біля гамака. В ту ж мить біля протилежної стіни з'явилися три відкидні стільці, зроблені на зразок відкидних стільців у театрі. Гвинтик і Шпунтик сіли. «Ви помітили, що в мене все на кнопках?» – спитав Шурупчик. «Одну кнопку натиснеш – відчиняються двері. Другу натиснеш – відкинеться стілець. А якщо вам потрібен стіл, то будь ласка». Шурупчик натиснув ще одну кнопку. Від стіни відкинулась кришка стола і ледь не вдарила по голові Гвинтика, який сидів на стільці. «Правда дуже зручно?» – спитав Шурупчик. «Дивовижно!» – підтвердив Гвинтик і почав озиратися, побоюючись, щоб ще щось не впало йому на голову. «Техніка на грані фантастики!» – хвалькувато сказав Шурупчик. «Єдина незручність, що сидіти можна тільки біля стіни», – сказав Бублик. «От я і думаю над тим, як його зробити, щоб стільці можна було пересувати», – відповів винахідник. «А що як узяти та й зробити звичайні стільці?» – сказав Шпунтик. «Це хороша думка, треба буде придумати простий звичайний стілець», – зрадів Шурупчик. «Адже все геніальне, просте. Ти, брат, видно, теж механік». «Механік», – відповів Шпунтик, – «ми обоє механіки». «То вам потрібен паяльник?» – спитав Шурупчик. Він натиснув ще одну кнопку, і приголомшені гості побачили, як гамак почав повільно опускатися. Він опускався до тих пір, поки Шурупчик, який лежав у ньому, не опинився на підлозі. «Вилізаючи із звичайного гамака, ви можете зачепитися ногою за шнур, упасти і розбити собі носа», – сказав Шурупчик, підводячись з підлоги. «В моєму механізованому гамаку цю небезпеку, як бачите, повністю усунено. Ви спокійно опускаєтесь на підлогу і встаєте. А коли вам захочеться спати, ви лягаєте на підлогу, натискаєте кнопку – і гамак сам піднімає вас на необхідну висоту». Шурупчик став ходити по кімнаті і натискати різні кнопки, після чого відкидалися нові столи, стільці, полички, відчинялись дверці всіляких шафок і комірчинок. Зрештою, він натиснув ще одну кнопку і провалився крізь підлогу. «Ідіть сюди!» – почувся за хвилину його голос з надвору. Друзі вийшли у двір. «Тут у мене гараж», – сказав Шурупчик, підводячи Гвинтика і Шпунтика до кам'яного сараю з широкими залізними дверима. Він натиснув кнопку, і двері поповзли вгору, як завіса в театрі. За дверима стояла якась дивна багатоколісна машина. «Це восьмиколісний паровий автомобіль з фісташковим охолодженням», – пояснив Шурупчик. «Чотири колеса в нього знизу і чотири зверху. Машина, певна річ, ходить на нижніх колесах. Верхні колеса прироблено на той випадок, якщо машина перекинеться. Всі колеса машини поставлені під кутом, тобто похило, завдяки чому автомобіль може їздити не лише так, як усі автомобілі їздять, але й боком, і навіть на спині, тобто зовсім догори дригом. Таким чином унеможливлюються будь-які аварії». Шурупчик заліз у машину, показав, як на ній їздити в усіх чотирьох положеннях, а потім пояснював далі. «Замість звичайного бака, – сказав він, – у машині є котел для нагрівання газованої води. Пара, що виділяється при нагріванні води, збільшує тиснення на поршень, завдяки чому колеса крутяться швидше. Біля котла є банка для приготування фісташкового морозива, яким охолоджується циліндр. Морозиво від нагріву розтає, надходить по трубці в котел і змащує мотор. Машина має чотири швидкості – першу, другу, третю і четверту, а також задній і боковий хід. У задній частині машини є пристрій для прання білизни. Білизна переться під час руху на будь-якій швидкості.
в спокійному стані, тобто на зупинках, машина рубає дрова, містить глину, робить цеглу, а також чистить картоплю. Надивившись на цю хитромудру машину, друзі перейшли в майстерню шурупчика, завалену різним мотлухом. Тут лежали старі поламані велосипеди і велосипедні частини, самокати і безліч усяких дерев'яних дзик і вертушок. Шурупчик довго тинявся по майстерні, розшукуючи паяльник, але ніде його не знаходив. Перевернувши весь свій мотлох, він раптом ляснув себе долоною по лобі і сказав: «Ах, я роззява! Я ж забув паяльник у Метикайла!» Доведеться проїхатись до Метикайла за паяльником. «Ну нічого, на машині швидко доберемося», – сказав Бублик. «А хто це Метикайло?» – запитав Хвинтик, коли наші друзі, попрощавшись, вийшли за ворота. «Метикайло – письменник», – відповів Бублик. «Та невже?» – зрадів Шпунтик. «Дуже цікаво з ним познайомитись. Я ще ні разу не розмовляв з живим письменником». «От ви й познайомитеся з ним. Теж у якійсь мірі цікава особа», – відповів Бублик, сідаючи в машину. Кінець третьої частини. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про пригоди Незнайка та його товаришів, ставте лайк. Підписуйтесь на канал «Світ Казок», якщо ще не підписались. А також на сторінку «Світ Казок» в Інстаграм. До зустрічі!